Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Кабміну України. Повномасштабна війна Росії проти України стане новою точкою відліку у світовій історії. Процеси, які вже запустилися і ще будуть запущені, замінять не лише геополітичні реалії, але й світову економіку та енергетичні ринки. Україна не один рік казала нашим партнерам, що Росія не надійний постачальник енергоресурсів, що залежати від неї в енергетичних питаннях – це загроза національній безпеці. Тепер Росія знову намагається використати енергетичний вплив як зброю, порушує зобов'язання, порушує контракти, відключає трубопроводи. Росія зупинила поставки газу в Польщу та в Болгарію. Тепер ми чуємо такі самі погрози в бік Фінляндії. «Газпром» також зупинив поставки в ЄС через польську газотранспортну систему та суттєво скоротив їх через українську. Російський газовий монополіст відмовляється заповнювати європейські газосховища. Тисне на ціну на європейських ринках. З огляду на це сподіваємося і будемо переконувати наших союзників, щоб нафтове та газове ембарго з'явилося вже в наступних санкційних пакетах. У плані відновлення України ми відводимо одне з центральних місць досягнено повної енергетичної незалежності нашої держави. Перш за все йдеться про суттєве збільшення власного видобутку газу, аби самотужки на 100% забезпечувати власні потреби. Ми довели, що здатні не лише самостійно забезпечити себе електроенергією, але й експортувати її до Європи. Це особливо актуально після приєднання української енергосистеми до європейської НТСОІ. Цими днями наше державне підприємство «Укргідроенерго» почало експорт електроенергії в Молдову. У планах також відновити роботу додаткових ліній електропередач із Польщею для експорту української атомної електроенергії. Це сприятиме швидшій відмові Європи від російського газу. Україна не тільки назавжди від'єдналась від енергосистеми з Росією та Білоруссю, але й назавжди позбавилася залежності від їхніх нафтопродуктів. Звичайно, це не просто для нашого ринку, але уряд щодня працює, аби паливо було в Україні в достатній кількості. Попрошу сьогодні першу віце-прем'єрку Юлію Свириденко прозвітувати з цього питання. Додам лише, що сьогодні уряд ухвалить документ, яким ми передаємо 172 заправки компанії «Глузко» в управління державної компанії «НАК «Нафтогаз». Це також допоможе в подоланні дефіциту пального. У нас є рішення суду, яке передбачає передачу відповідного майна державі. Ми його виконуємо. Позиція тут чітка. Активи Росії та пов'язаних з нею компаній в Україні мають перейти нашій державі і будуть працювати на благо нашої країни та всіх українців. Маємо сьогодні на порядку денному і рішення щодо відновлення перевірок у компаніях, які надають українцям комунальні послуги, зокрема в енергетиці. Поясню, чому це рішення прийнято. На жаль, до уряду надійшло вже не одне звернення від українців щодо необґрунтованих нарахувань. Тому тут треба швидко навести лад, ми цим і займаємося. Перед тим, як перейти до порядку денного, ще декілька слів про розширення можливостей українського експорту. Перш за все, нашої аграрної продукції. Вчора Єврокомісія анонсувала створення ліній солідарності. Це маршрути, які дозволять прискорити експорт та роботу митниць між Україною та ЄС. Аби прискорити логістику, Єврокомісія також створить спеціальну платформу для спрощеного перетину кордону через лінії солідарності та рекомендуватиме учасникам ринку ЄС надати додаткові вантажні автомобілі і інші потужності для транспортування. Крім того, Єврокомісія вже ухвалила рішення щодо укладення угоди з Україною та оновлення мапи трансєвропейської транспортної мережі. Тобто ми не лише значно розширюємо можливості для нашого експорту, але й продовжуємо максимальну інтеграцію у європейські проекти. Це вкрай важливо на шляху нашого повноцінного членства в ЄС. Отже, продовжуємо разом працювати для нашої перемоги і слава Україні! Юлія Анатольовна, вам слово. Шановний Денисе Анатолійовичу, шановні колеги,
Я думаю, що увага суспільства прикута сьогодні до питань постачання пального, і це друге найбільш гостре питання і важливе питання для нашої держави після постачання озброєння. Сьогодні абсолютно зрозуміло, що кожне окреме міністерство в нашому уряді робить максимум для того, щоб завести, імпортувати достатню кількість пального і забезпечити і армію, і промисловість, і громадян пальним. Проте ми вважаємо, що пальне – це дійсно кров економіки, і ми тут для себе, як Міністерство економіки, взяли координуючу функцію, несемо за це відповідальність. Востаннє такі, скажімо, логістичні задачі такого масштабу були в країні у нас в 42-43 році. І зараз Російська Федерація, яка розв'язала проти нас неспровоковану війну, і ми знову змушені через 75 років боротися за наше існування як народ і шукати нові логістичні можливості. І розуміємо, що справжньою причиною напруженої ситуації з пальним є дії агресора. Тому що у нас ворог зруйнував найбільше завод, зруйнував нафтопродукти, Кременчуцький нафтопереробний завод, також інші переробні потужності, які до війни забезпечили 18% нашого споживання. Ще 80% нафтопродуктів, які споживала Україна як країна, було забезпечено за рахунок імпорту. Але тут дуже чітко треба розуміти, якими видами транспорту імпортувався цей нафтопродукт. 9 мільйонів тонн. Це був залізничний транспорт, широка колія, це були автошляхи, це були морські порти, які на сьогоднішній день заблоковані, і це був трубопровід. Тобто, якщо подумати про цифри, 97% імпорту, логістичні канали, вони абсолютно зараз переорієнтовані і по-іншому працюють, тобто вони повністю змінилися з початку воєнних дій. З метою подолання дефіциту палива протягом березня-квітня місяця ми провели перемовини з головними постачальниками палива в ЄС з метою їх переорієнтації на український ринок, тому що вони не були готові до такого зростаючого попиту з нашої сторони. Були проведені перемовини з керівництвом сусідніх держав та скасовані дозволи на в'їзд автоцистерн для доставки пального, для того, щоб збільшити обертовість автоцистерн. Також була забезпечена можливість приймати палива в портах Дунаю. Також були внесені зміни до механізму цінового регулювання. І було забезпечено позачергове оформлення палива на кордонах з боку митниці та прикордонної служби. Також активно здійснюється розвиток інфраструктурної мережі та пунктів перевантаження з вузької колії на широку. Завдяки цим заходам було збільшення завезення залізничним транспортом в 5 разів. Якщо ми в березні завозили 35 тисяч тонн залізницею, в травні ми очікуємо, що це буде 180 тисяч тонн. Автомобільним транспортом ми збільшили завезення в 15 разів. Якщо ми в березні завозили лише 5, у травні плануємо не менше 85. І, звичайно, збільшилося завезення річковим транспортом 5 разів. Також ми домовилися про реверс трубопроводним транспортом з Угорщини. Буквально вчора була домовленість досягнута про те, що 35 тисяч тонн на місяць ми будемо отримувати як держава. Є можливість збільшення цього обсягу до 50 тисяч тонн на місяць. Також спільно з митницею, прикордонниками ми знайшли управлінське адміністративне рішення, як зробити так, щоб була окрема зелена смуга для бензовозів з Польщі, для того, щоб не було заторів і для того, щоб ресурс найшвидшим чином потрапляв на АЗС. Також НАК «Нафтогаз» з початку травня почав укладати контракти на закупівлю за кордоном палива та імпорту її в Україну. Ще раз звертаю увагу, завдяки тим заходам, які я перерахувала, ми отримуємо до кінця місяця 350-360 тисяч тонн палива з абсолютно нових логістичних маршрутів. Тобто у травні ми збільшили щодобовий обсяг імпорту, який у нас був, і ми фіксуємо за результатом митниці, з 4 тисяч тонн до 11-12 тисяч тонн. І також ми дивимося по даним ДПС, по середньодобовому споживанню, яке сьогодні становить 13 тисяч тонн, що ми практично повністю обсяг імпорту можемо спрямувати на внутрішнє споживання. Проте є важливий нюанс – це запаси. Сьогодні ми маємо запаси бензину на 5 днів і маємо запаси дизелю по країні на 3 дні. А у нас при нормальній бізнес-моделі операторів ці запаси мають складати 15 днів щонайменше. От коли ми зможемо накопичити залишки операторів до 15 днів, питання про черги, воно зніметься саме собою. У нас цих черг не буде і дефіциту не буде. У нас є план дій на найближчі тижні, на найближчі місяці. Перше – це, звичайно, отримати
підтримку від країн ЄС щодо гарантованого прийняття їх портами наших танкерів, спрямованих на український ринок. Друге – це вилучення палива з Росії і Білорусі, які арештовані, але які були завезені до 24 лютого. І також, звичайно, завантажити продуктового трубопроводу нафтопродуктами з Угорщини до України дизельно-пальним в обсязі щонайменше 50 тисяч тонн на місяць. Звичайно, це здійснення системних закупівель національним оператором НАК «Нафтогаз», за того, щоб у нас були ритмічні системні поставки і довгострокові контракти. За уточненим прогнозом, які ми оновили на основі фактичного попиту, у травні очікується споживання 300 тисяч тонн дизелю та 120 тисяч тонн бензинів. Ми можемо констатувати, що такий же обсяг імпорту вже законтрактований українськими мережами. Тепер головне питання – це логістично його завести вчасно весь обсяг в Україну. Також я б хотіла сконцентруватися на дуже важливому питанні, це зростання спекуляцій на рівні АЗС від окремих операторів. Ми фіксуємо, що ми бачимо по моніторингу, що окремі заправки ставлять ціни вище, аніж регульовані ціни держави. 65-70 гривень за літр. Це, з нашої точки зору, це спекуляція. І ми хочемо звернутися до недобросовісних гравців, що в країні йде війна, і ми розцінюємо такі недобросовісні дії, по суті, як мародерство. І уряд надав повноваження обласним військовим цивільним адміністраціям здійснити контроль за встановленням цін, і ми будемо жорстко реагувати на такі спекуляції з боку окремих операторів. Резюмуючи, я хочу сказати, що ситуація з постачальним пального, вона не є простою, але є контрольованою. І ми змогли забезпечити нафтопродуктами для негайного споживання, але щоб уникнути черг, звичайно, потрібно накопичити залишки, а на це потрібно більше часу. Звичайно, наш принцип – це забезпечення армії, це забезпечення промисловості та аграріїв і приватних споживачів достатньою кількістю палива в країні. Ворог зруйнував Кременчуцький НПЗ та 27 нафтобаз, але ми дуже швидко за цей час перебудовуємо логістику, яка є головним обмеженням. Проте, я думаю, що ми зможемо найближчі тижні подолати цей виклик, хоча це і непроста завдача, і ворог не зупинить ані нашу економіку, і ми все-таки пришвидшимо нашу перемогу. Дякую. Дякую, Ірина Анатоліївна. Отже, шановні колеги, якщо нема питань, пропоную перейти до формування і затвердження порядку денного і також нашого безпосередньої роботи в черговому засіданні.